Надо выступать единым фронтом. Ну потому что в Украине, в этой жизни, 50 детей на день говорят, это невозможно. Уже приложился. Ладно, зато они традиции. Хотят под эту марочку сделать себя жертву, сейчас. Какой компромисс? Да? Компромисс? Правильно, не надо на Гундяева смотреть, надо на Христа смотреть. При чем здесь одно к другому? Ну, я вот. Горьков против садомии. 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 Во веки слава! Во веки слава! Горьков против людей парада! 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 Харків він підтримує наші консервативні традиційні під час маршу «Здорова родина, щаслива Україна», що у кожного з нас всередині є сила сюди прийти і, умовно кажучи, ніхто ваше, знаєте, місце тут не займе. Я хотів би зачитати відкритий лист до братів сестер християн, який моя організація подала до церков, до священників безпосередньо, щоб долучилися. І щастя, що вони на це відповіли. Я зачитаю, що було написано, тому що це стосується кожного з нас. Перед нами стоїть священний обов'язок – викорінювати у душах людей гріх пастирською дружньою настановою. Проповідь – один із головних обов'язків християнина. А також для кожного з нас найбільше страждання – бачити тих, хто відвернувся від заповідей Господніх. І наша найбільша мрія – дати їм шанс на спасіння. А наша проповідь християнства, а найкраща проповідь християнина – це стати достойним прикладом для тих, хто ще не прийшов до віри. Цей день ми всі маємо своїм прикладом показати кожному, хто знаходиться у гріху, шлях для порятунку.
шлях во Христі, шлях любові, шлях покаяння і надії на Божу милість. Зараз прошу отця Ігоря, щоб він прочитав «Отче наш» українською, потім ми прочитаємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від зла. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Амінь. Коли учні просили Христа, навчи нас молитися, то саме цю молитву Христос промовив. Промовив для того, щоб нас навчити, як нас жити. Адже в цій молитві ми бачимо ті цінності, які ми маємо втілювати в життя. Ми маємо визнавати свого Бога як єдиного батька. Ми маємо навчитися прощати провини іншим, щоб і нам простили. Що найважливіше, ми маємо навчитися бачити спокуси, які є в нашому житті, для того, щоб не впасти в гріх. І однією з такою спокусою – це є зруйнування сім'ї. Ще в Старому Завіті, в книзі Буття, ми читаємо про те, що Бог сотворив світ. І вінцем цього творіння є людина. І як сказано, що сотворив їх чоловіком і жінкою. Не окремо чоловіка і чоловіка, чи жінку і жінку, а саме чоловіка і жінку. Створив їх і благословив цю сім'ю. І саме нас, християнам, важливо є втілювати в життя Божий задум, створення сім'ї. І було сказано, що наш приклад буде найкращим свідченням про те, хто ми є. І тому харків'янам є великий обов'язок створення сім'ї, щоб наші сім'ї не розпадались, щоб люди створювали і бажали одружувати, щоб була повноцінна сім'я, де є чоловік і жінка, і діти. Саме коли ми в своєму Харкові, в нашому Харкові, будемо творити сім'ю, це буде найкращим свідченням того, що Харків не є судом, що в Харкові немає гріха, і що Харків підтримує сім'ю, і що Харків є християнський і слідує Божим законам. Слава Ісусу Христу! Бог знає, що ми говоримо до Нього на різних мовах, і він найкраще може зрозуміти. Молилися зараз латинською мовою, одною з найстаріших мов в християнстві. І Римо-католицька церква однозначно займає також позицію, що сім'я має бути традиційна, що не можна знехтувати Божі заповіді, і що, так як отець Ігор вже промовив, посилаючись на книгу «Буття», що Бог сотворив людину на свою подобу, сотворив чоловіка і жінку. І сім'я була і буде завжди основою, фундаментом суспільства. Не може бути інакше, тому що Слово Боже нам говорить про це. І апостол Павел, апостол народів, підкреслює, що жінки – любіть своїх чоловіків, а чоловіки – любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву, за котру віддав життя. І тому ми з вами, брати і сестри, збираємося сьогодні, напевно, теж для того, щоб виразити наші наміри і однозначно теж просити Бога, всемогутнього Бога, котрий сотворив цей світ не для зла, тільки для добра, щоб це добро поширювалось в наших серцях, в наших ділах, поступках, і щоб ми могли свідчити, що ми дійсно є тими, котрі несуть ці цінності в світі. Ефесянам 5 глава, 25 стих. Мужья,
Хто здесь мужья? Мужья! Любите своих жен, как Христос возлюбил церковь и предал себя за нее, чтобы освятить ее, очистив баню водную посредством слова. Скажите на это, друзья, аминь. Благословен тот человек, который читает эту Библию. Благословен тот человек, который любит Слово Божье. А Бог, чтобы сохранить семью, сохранить жизнь, Он даровал прежде всего. Я обращаюсь к мужчинам. Мужчинам, которые отважились любить. Любить всем сердцем и душой. Как? Как Иисус Христос возлюбил церковь. И Он отдал себя для того, чтобы освятить ее. Для того, чтобы ее приготовить. Он проявил любовь до смерти и смерти крестной. Поэтому я хочу вместе с вами молиться, и дальше мы закончим общей молитвой «Отче наш». Я хочу молиться о мужчинах. О мужчинах, которые сегодня возьмут ответственность за своих сыновей, за своих внуков, за мужчин, которые станут в проломе святой жизни и благочестия, будут любить своих жен. Любить как? Искренне, чисто, свято. Любить, как Христос возлюбил церковь. Владыка неба и земли, благословенный, чудный, праведный Господь. Отец Небесный, мы взираем на Тебя, на начальника и совершителя веры. Мы благодарим Тебя, что Ты наш Создатель. Ты сотворил семью и дал нам это благословение. Я молю Тебя за семьи, я молю Тебя за семьи харьковчан. Молю Тебя, Господи, чтобы семьи не распадались. Чтобы особенно мужья, священники, любили своих жен, любили своих детей. Чтобы жены, покорялись Слову Божию, были послушны в любви Тебе, Отец. Я молю Тебя о благословении на наш город Харьков. Я молю Тебя, Господи, чтобы мерзость не узаканивалась. Я молю Тебя, Господи, чтобы она ушла раз и навсегда через послушание истины, через свободу в Духе Святом, чтобы наш народ получил благословение. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небе, так и на земле. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. Ибо Твое есть и царство, и сила, и слава вовеки. Аминь. Будьте благословенны ваши семьи, ваши дети. Будь благословен Харьков сильной и крепкой христианской семьей. И весь народ скажет аминь. Аминь. Я хочу сказати декілька слів. По-перше, не можна бути християнином тільки в неділю. Не можна в неділю піти в церкву, а весь інший тиждень, наприклад, в середу чи вівторок, бути язичником. Християнство – це безкомпромісна релігія. І наші святі, наші апостоли, багато з них померли мученицькою смертю. Всі 12 апостолів померли мученицькою смертю. Хто помер, кого розіп'яли на хресті вниз головою, кого розіп'яли на косому хресті, когось скинули з Єрусалимського храму, когось застрелили стрілою під час молитви. Лише один з апостолів помер своєю смертю, і помер він в ув'язненні. Я хочу сказати, щоб всі християни завжди лишалися безкомпромісними, щоб всі реагували на загрози, які до нас йдуть, що зі Сходу, що із Заходу. Щоб християни не мовчали, тому що не можна ходити в церкву в неділю, а весь інший тиждень просто займатися буденними справами і забувати на свою віру. Не можна мовчати, коли віру поплюжать. Не можна не виходити, коли в Харкові, в цьому чудовому місті християнському, виходять содоміти, а багато християн лишилося вдома. І, напевно, все ж таки багато у кого знайшлась там якась інша робота, яку вони думають, що вона важливіша, але ні. Якщо у місті толерується і пропагується гріх,
Кожен християнин, незалежно від конфесії, має вийти і сказати своє «ні». І не важливо, що буде, не важливо, чи поб'ють поліція нас, не важливо, там, що нас затримують, чи ще щось. Ми не маємо мовчати, ми на це просто не маємо права. Слава Ісусу Христу! Славили Его как Бога, и не возблагодарили, но осуетились в умствованиях своих, и омрачилось несмысленное их сердце, называя себя мудрыми, обезумели, и славу нетленного Бога изменили в образ, подобный тленному человеку, и птицам, и четвероногим, и пресмыкающимся, то и предал их Бог в похотях сердец их нечистоте. Так что они осквернили сами себя, сами свои тела, они заменили истину Божию ложью, и поклонялись и служили твари вместо Творца, который благословен во веки. Аминь. Потому предал их Бог постыдным страстям. Женщины их заменили естественное употребление противоестественным. Подобно и мужчины, оставив естественное употребление женского пола, разжигались похотью друг на друга. Мужчины на мужчин, делая срам и получая в самих себя должное возмездие за свое заблуждение. И как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму делать непотребство. Вы знаете, можно много говорить о том, что это грех, да, содомия, гомосексуализм – это грех. Но вы знаете, мне кажется, здесь апостол Павел ярко и четко открывает причину, почему это происходит, почему с каждым годом в мире мир становится все безумнее. И ответ на этот вопрос очень прост. Так как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму. Когда мы выгоняем Бога со школ, когда мы выгоняем Бога из своих семей, то и происходит, что постепенно мы начинаем развращаться, мы постепенно начинаем потакать этому миру. Поэтому эта причина является самой главной. Почему люди начинают искать Бога в других местах? Люди не заботятся иметь Господа в сердце, люди не ищут Господа, и это есть проблема. И, дорогая церковь, если здесь собраны разные, да, общины, деноминации, но Вселенская церковь, если мы будем молчать, да, как уже говорили до этого, если церковь не будет влиять на мир, то мир будет влиять на церковь, правда? Мир будет влиять на церковь. Если мы ничего не будем с этим делать, если церковь будет пассивной, если церковь будет воскресной, то тогда мы просто давайте не будем удивляться, если вот такие парады будут проходить в наших городах. Поэтому для меня это еще раз говорит о том, что церковь должна работать, церковь должна нести Слово Божие, церковь должна нести Евангелие в мир, в школы, на работу, там, где вы находитесь. Сегодня идет массовая пропаганда всего этого. Вы знаете, средства массовой информации – это одно из самых сильнейших оружий сегодня. Нам далеко ходить не надо в Украине. Вы знаете, что происходит. Я сам из Донецка, мы приехали сюда с семьей в 2014 году. Поэтому, вы знаете, если церковь будет молчать, то мир будет наступать. В моей жизни есть люди, это реальные люди. Один человек, который, и это просто еще раз подтверждает Писание. Один человек был христианином, он был служителем, я его знал лично, я брал с него пример, я смотрел на него, как на пример Иисуса Христа. Однажды он ушел из церкви, он ушел от Бога. Вы знаете, через около 5-6 лет я узнаю, что он стал гомосексуалистом. И у меня есть другой пример. У меня есть пример христианина, брата, который имеет сегодня семью, имеет жену, имеет детей. И вы знаете, я когда услышал его историю, я удивился очень сильно, потому что он, когда жил без Бога, он был гомосексуалистом. Вы знаете, эти примеры есть в моей жизни, я лично знаю этих людей. И это еще раз подтверждает то слово, которое мы читаем в Писании. Чем дальше мы уходим от Господа, тем аморальнее мы становимся. И сегодня это есть тому подтверждение. Поэтому мы будем стоять за семейные ценности, за христианские ценности, потому что об этом говорит Бог, об этом говорит Слово Божье. Потому что это есть естественно, это есть природно и нормально. Поэтому пусть Господь нас благословит дальше двигаться в этом, развивать эти принципы, нести их в школу, учить детей и влиять друг на друга, не быть пассивными христианами, не быть воскресными христианами. Спасибо. В нем нет греха, только лжец, и нет в нем истины. В другом послании апостол Павел пишет так, что вы все тоже были некогда, мы все, он говорит, когда он говорит про грешников, про язычников. Знаете, на сегодняшний день я вижу в себе
первоочередная проблема моего греха, с которым мне надо бороться. В Писании я вижу, что нам всем христианам, всем людям надо в первую очередь бороться с грехом, живущим в нас. Идут спаиды. И знаете, ну, у нас должна быть позиция, с одной стороны, христианин должен ненавидеть грех, но с другой стороны любить людей, грешников. Мы с вами сьогодні відстоюємо право справжніх українців, здорових людей на те, щоб вирішувати, яким буде наше це місто і наша країна. Не можна допустити, щоб нездорові, хворі, збочені ідеї, які тим більше мають походження, були зароджені, придумані і проплачені десь на Заході, були принесені сюди, і щоб наших людей і наше молоде покоління охмуряли і говорили їм, що з їхнього боку правильно, а що ні. Це ми їм будемо розказувати, що правильно або що неправильно. Тому що ми маємо нашу власну традицію, засновану на християнському вченні, на істині, яку приніс нам Господь наш Ісус Христос. Ми самі знаємо, що є правильно, як нам треба жити. І ми не повинні допускати, щоб нам хтось, незалежно від того, чи це з Євросоюзу, чи з Америки, чи з Росії, це диктував. Сьогодні велика кількість сильних, здорових, хороших людей виступила за правду. І це є дуже добре. Я дякую кожному, хто був. Я дякую кожному, хто знайшов собі сміливість, хто відставив всі буденні справи для цього. Ви молодці. Тому що, якщо ми не будемо робити це в Києві, в Харкові, у Львові, в Полтаві, в Дніпрі, в Миколаєві, в Одесі, в будь-якому місті, то ці ліваки, які проплачені величезною кількістю фінансових ресурсів, будуть захоплювати влади все більше і більше і більше. І в один прикрий момент ми можемо прокинутися в зовсім іншій країні, а не в тій, в яку ми віримо і за яку боремось. Я закликаю всіх людей, які, можливо, байдужі до всіх акцій, які говорять там, не робіть їм реклами і так далі, не виходьте проти них. Друзі, рекламу син содомітам проклятим зроблять без нас. Да, да. Є ті, хто платять їм за рекламу. Але якщо ми будемо виходити, ми навпаки покажемо, що авангард суспільства, найкраща його частина, виступає проти них. І щоб ці 2% сміття не піднімали голову і не сміли говорити, що вони тут влада. Влада належить тільки Богу і тим, хто вірний йому. Right. Амінь. Амінь. Во веки слава!